свята для дітей не повинні обмежуватися одним днем. 1 червня малята Вишневого добре відпочили на районному та загальноміському святі. Однак у представників громадських організацій «Олімп» та «Солідарність» також були приємні сюрпризи для найменших вишнівчан. 2 червня у центральній частині міста біля РАЦу клоуни та герої улюблених мультфільмів розважали всіх бажаючих поринити у дитинство. Малята гралися, танцювали, сміялися. А що ще потрібно малечі для щастя? Для організаторів свята це найважливіший індикатор успіху. Саме головне, щоб діти улыбались. Якщо діти наші улыбаються, значить і в нас в місті все добре. Ну, а якщо в місті все добре, то і в країні все добре. Після завершення заходу на дітей-переселенців чекали цікаві подарунки. На думку організаторів, малюків, які були вимушені покинути рідну домівку і у такому юному віці дізнатися, що таке біль втрати, необхідно підтримувати у першу чергу.